В результаті кількагодинної роботи президія Закарпатської обласної ради узгодила пропозиції порядку денного пленарного засідання 16-ї сесії обласної ради, яка відбудеться вже 26 вересня. Основне з питань, які розглядали, схвалення перспективного плану формування територій громад краю, до обговорення якого долучили представників сіл Раду Жгородщини та Свалявщини. База взята 54 громади, і після того будемо розглядати всі пропозиції депутатського корпусу для того, щоб знайти максимальний консенсус у прийнятті цього плану. Ми плануємо провести ще фінальну нараду голів фракцій і при голові Закарпатської обласної державної адміністрації в середу і вийти з максимальним консенсусом на прийняття плану. Приймати рішення лише за двома принципами. Перше – це бажання людей, а друге – це спроможність. Розумію, національність Закарпаття, це все треба враховувати. І це надзвичайно така, скажімо, річ, яку ні в якому разі не можна зараз перетягувати на одну чи на другу політичну сторону. Ні в якому разі. Треба особисто приймати рішення в тому, щоб це розв'язати все. І максимально людей заспокоїти, і максимально надати їм можливість розвиватися і жити в комфортних громадах. Реорганізація медзакладів обласного підпорядкування шляхом перетворення їх на комунальні некомерційні підприємства згідно з медичною реформою – ще одне болюче питання. Депутати облради не задоволені ходом реформи в Закарпатті. Вже півтори роки як керівники медустанов гальмують процес. Наразі лише 14% закладів охорони здоров'я в області реорганізовані в комунальні. Вони почали говорити про свої посади. Це абсолютно не конструктивна позиція, тим більше, що депутатський корпус взагалі не розглядав питання всіх звільняти, так як вони собі придумали цю позицію. Це говорить про те, що весь третій рівень – це обласні заклади, це обласна лікарня, обласна дитяча лікарня, обласний кардіодиспансер, онкологія і фтизіатрія. Вони залишаться без фінансування із державного бюджету. Підняли питання розвитку міжнародного аеропорту Ужгород, зокрема перспективи міжнародних авіарейсів для початку в сусідні країни Угорщину та Словаччину. Заслухали директора аеропорту, який бачить розвиток аеропорту і потребу коштів, це величезна сума, 350 мільйонів, але він то бачить як конкурентна спроможність нашого аеропорту з іншими литовищами. Дати 350 мільйонів з обласного бюджету – це неможливо, тому що ми зупинимо всі інші програми і фінансування взагалі в нас такого немає. Але логіка в тому, що говорить директор аеропорту, є. Він говорить про те, що нам потрібно збільшити паркінг для літаків. Це необхідно для того, щоб залучити деякі рейси. Також затвердили низку питань життєдіяльності комунальних установ обласної ради, надання дозволів на використання надр, затвердження зон санітарної забудови великих компаній, подали проекти рішень щодо транскордонного співробітництва, фінансових програм, зокрема обласного бюджету щодо оздоровлення та відпочинку дітей, посилення соцзахисту громадян. Михайло Рівіс каже, сесія нудною не буде точно.